Я тут досліджую цікаву речовину, а бачу, ви теж щось досліджуєте. Як називається? Ви теж дослідники. Я бачу, що ви молекули розчіплюєте рілкою на атоми, так? Так! Ви ще мені пару молекул. Бачу, що вони трошки смачні. Ні, так. Ви що, мені пайоже мене? Я з тортом Джесі. Мене звати професор Смак. А ви що? А що ви цей Смак? Я з тортом Джесі. Що таке Смак? Смартфон! А що означає смартфон? Телефон! Що означає смартфон? Розумний! А знаєте, чому я професор розумний? Що? Тому що я розумний! Я думав, що розумний! А знаєте, чому я розумний? От я вам докажу, бачите, що в мене тут є? А я знаю, що я тут хочу. Ви всі бачили лід, правда? Ви всі знаєте, що лід, якщо принести теплу кімнату, і що зробить? Розпарюється! А водичка вбиє, пориться, так? А в мене є такий лід, який не топиться, а зразу виборовується. Сухий лід. Його температура мінус 79 градусів. Мінус 79. Тому я в рукавичках, а в лідні. Бо його руками брати не можна. Мінус 79 градусів. Це наші високі градусів. І замерзли пальчики. Ви не страшно, я можу взяти. Я теж. А ви можете побудити, я хочу. А скажіть мені, будь ласка. Тільки чесно, батьки знати не будуть. Кому забороняють пити кока-колу? Усі забороняють. Хочете прийти додому і сказати батькам гордо, я пробував цілу хмару кока-коли. Так, я пробував цілу хмару кока-коли. Батьки будуть вас сварити. А ви скажете, я не обманюю, я не пив, але хмару пробував. Хочете попробувати хмару? Так! А хто кока-колу? Я просто.